Вы вот едете перед нами, обминаете или яму, или что вы делаете, какие-то непонятные маневры? Да він синий, пацаны. Ему что? Пьяный, казав, не сідай за руль, бляха-муха, серьезно. Я зрозумів. Він синий в говно, блин. Можно, будь ласка, побачити ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб. Ви от осевої до осевої їхали, по мосту потім вони спустилися, не включили пункт 9.2, поки ще повороту для перестраювання. Слушай, уже. Да, это фиолетик. 1069. Поехали. Нет, 16. 1069. Ну прямо, да, давай люди приедем, глянем, вернемся. Да, хорошо. Ну поедем уже. Поворачивай направо, да? Не бачу, нет, прямо туда. Дым в доме. Он шла. Будь лошадка никогда. Бля, ну что они на вас не ведутся, чи что? Да, нахуй не знаю, они тебя знают. Суки. Что вроде, как Валера. Да, не будут. Надо, кажется, по Валерам. Они знают. Что они знают? Тебе знают, они не будут. Да, ну, чтобы бордюры вклепаться возьми. Вилятор, бля. Стою на парковочку. Тихо. Де? Ви сходили ще на скопчики, ну щось хочуть, щось узнаємо, що вони хочуть. Ти вставай, ну. Вставай туди. Зупиняйся. Це вам, пацани, почалися безпричинні зупинки. Їхали, нікого не трогали. Ззаді пристроїлися, ми галочку херак. Іди сюди. Зараз почнемо, що їм буде розказувати. Глуши, щоб було тихенько. Може б давай, щоб не було видно, ні? Давай, заховай. Доброї ночі. Доброго здоров'я. Наша спектр поліції Костенко з місті. Я извиняюсь. Ви от їдете перед нами, обминаєте или яму, или що ви делаете, якісь непонятні маневри? Та він синій, пацани. Йому що? П'яний, казав, не сідай за руль, бляха-муха, серйозно. Я зрозумів. Він синій в говно, блін. Хороший у вас рух. Можна, будь ласка, побачити ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб. Яка причина зупинки? Чи що? Причина, кажу, зупинки яка? Причина зупинки? Що я вибачаю? Що у вас в руках? Можете показати? Фалоімітатор. Не показую. А зачем? Фонарик. Це, бачите, це нашої безпеки ще було зрозуміло. Причина зупинки. Ви от осевої до осевої їхали, по мосту потім вони спустилися, не включили пункт 9.2, поки ще поворот для перестраювання. Я знаю, ви мені ще скажете, що тут немає розмітки, полос не все одно. Ви що смієтеся? Я їхав по своїй полосі. Це по своїй полосі. Ми слідкували. І що, ви слідкували? Ще раз. Ви слідкували, кажу. А вже ж. Ага. Це ж треба було, як вони не зробили. Буває. Та мені кажеться, я наче включав, чи ні? Чи наче ж включав, кажу. Ну, перед мостом ви вмикали, а вже коли ви приїхали вниз, ви незрозумілі маневри робили, у нас виникла підозра, можливо, чи ви в стані алкогольного сп'яніння, можливо, вам стало погано, чи ще. Казав, не бухай, не можливо, блін. Можливо. Можливо. Можливо, кажу, можливо. Та що, такі справи, можете, будь ласка, придивитись. Посвідчення водія, реєстраційний документ, транспортний засіб. Все равно я не зрозумів причини для зупинки, яка була якась. Причина для зупинки, я ще раз говорю. Після моста, коли приїхали, ну, ти не включав, то та ще поворот. Ну, це ж ваші слова, ви ж знаєте. А ну, можна я сформулюю правильніше, да? Ну, як ви? Ви хочете сказати, що даний транспортний засіб... Так. Я сам скажу правильно. У вас виникла підозра? Так. Яка? Ну, підозра. Характер руху транспортного засобу викликав у вас підозру. Да? Ну, ви... Ну, він, ну, дивіться, ви кажете, що він якось там... Ну, формулюйте, я... Ні, ну, що він їхав, виляв. Виляв, а вже ж. А вже ж. Тобто, характер руху транспортного
засобу, викликав у вас підозру якусь. Ну, а вже ж, характер руху транспортного, це не я знаю, що ви... Це не є, з ваших слів, як ви хочете мені пояснити, це не є причиною для зупинки. Але після мосту машина змінила траєкторію руху, тобто полосу. Так, да, там розмітки немає. Але ж все-таки потрібно включати показник повороту, чи ви хочете виляти, чи ви хочете прижиматися сюди ближче. Ми не бачили, що ви вимикали показник повороту пункт 9.2 ПДР України. А ви включали? Ми? А вже ж. Ми постійно включаємо повороти під час здійснення будь-якого маневру. Боже, оки ви розводіли, йолки-палки. Ну, це з ваших слів. Та ні, це не з наших слів, це з общих слів. Почалось, да, хлопці? Що почалось? Без причини зупинки почалось. Ну, ми зупиняємо тільки по причині. Я бачу. Та яка ж у вас причина? Тобто це ви хочете сказати, це причина, так? Ну, давайте подивимося, те, що ви кажете. Що подивимося? Ну, де я не включав показник повороту? Якщо у вас є, ну, дивіться, у нас відеозапису немає. То дано, чого ж ви подошли? Дано. Що ж ви придумуєте? Ми нічого не придумуємо, хлопці. Якщо ви не хочете показувати відключення водія, конечно, мотивуючись на будь-які от свої доводи, от реєстраційний документ на транспортну засіб. Є ще, у нас є 9 пунктів, по яких ми можемо зупиняти транспортну засіб. А ну давайте проговоримо їх. Всі? Всі вам проговорити? Ну проговоріть всі, якщо ну, знаєте. Я не обов'язан вам всі говорити. Я можу один із них вибрати і сказати, ну давайте. Вибирайте але, хоч один. Але я все-таки вас зупинив по тому, що ви 9.2 пункт. Ви змінили траєкторію руху, не підчули тобто показник повороту. Тобто один із пунктів з цих 9 – порушення правил дорожнього руху, так? А вже ж. Пункт 9.2. Не включив показник повороту при перестроюванні. При перестроюванні змінюємо. Зрозуміло. Добре. Руху. Ну це, опять же, ваші слова, наверное, да, все тут? Мої слова вже ж. Вот. Ви ж знаєте, що в нас скоро буде введено. Я з вами так спілкуюся, я не хочу, як кажуть, буде введено? Ваших слів. Я не знаю, на конфлікт. На конфлікт будь-який. Та який конфлікт? А що ви кажете, буде введений скоро? Хто введений буде? Це не введено, це... Ні, ви кажете, скоро буде. Презумпція перед Тобто ви цього ждете? Ми цього не ждемо, ми просто хочемо теж зрозуміти, як це воно буде працювати в суспільстві, хоча б самі. Хлопці, ми самі не хочемо порушувати, як кажуть, закони, ПДР. Не хочемо свої ж нормативні праві акти, які винесені міністерством нашим, порушувати. Ми з вами хочемо просто спілкуватися. Якщо ви вважаєте, що ми вас безпідставно зупинили, то ми можемо просто поспілкуватися. Так, да, дійсно, у нас виникла підозра. Так, да, 9.2, можливо, тут буде. Я вірю, що ви тверезий. Я бачу, що ви тверезий водій. Я вірю, що у вас є документи. Я все це вірю. І, ну, це для мене не є підставою. Просто я хотів переубедитися. Короче, у нас дуже багато водітелей зараз, водіїв, їздить в стані алкогольного сп'яніння, також наркотичного сп'яніння. Розумієте? Коротше, не на того ви нарвались, я вам так скажу. Та ні, я бачу, що... Документи ви не получите, я вам одразу кажу. І без жилетки, темну бороду вбив, ну як так? Де ваша жилетка? Де ваш, скажіть, де ваш напарник? О, ви стоїть. Дивіться, напарник в жилеті. А мені не таки не видно, я думаю, що немає. Правильно, він вас прикриває, а що там? Можна трохи лікбез проведу для вас і для напарника? А вже ж, давай. Невеличкий. Давайте. На будущее, якщо ви хочете спілкуватися з водієм, то вам потрібно ставати біля зеркала і дивитися в напрямок, в неї, на зустріч руху транспортних засобів. А не стоїте ви боком, а він стоїть спиною. Щоб ви бачили, що робиться там, біля зеркала. Отут ви стаєте лівою стороною до зеркала і дивитесь на машини, які на вас їдуть. У нас було, коли нас готували, нам проводили інструктажі. Дивіться, ото, що вас... вам довіряю, спасибо, слухайте, що ви до нас... Ото, що вам розказували, що вас готували, то все фігня. Є практика, а є теорія. Вас учили по теорії. Розумію, я вам розказую по практиці. Розумієте? Ага. На будущее. Ви візьміться до уваги, вставайте біля зеркала, лівою рукою біля зеркала, і ви будете бачити і водія, і транспортний засіб, і напарника, і свій транспортний засіб будете бачити. Периферійним зренням, хоча ви будете бачити. Але не отак. І напарник так серед дороги. Чуєте, а чого я те саме? Вам рот не вже сказав? Ваш, що я вийду на вулицю? Щоб те саме, щоб по рації казати, кого зупинили, а ви не сказали. Вони сказали, так. Да. Що за діла? Щось якось непонятно. Він навіть сам лічник встановив десь хвилин 30 назад. І то сказав по рації. Ви можете радіостанцію слухати, я почув вже. Ну, я розумію, кого я зупинив. Да? Це хорошо, що ви розумієте. Є у мене документи, все нормально у мене. Нормально. Да, ні, да, ну, да, з вами да, приємно все було спілкувалися. Хорошо. Ну, це розумієте, що це буде, опять же, ну, показано людям, що безпричинні зупинки у нас продовжуються, вони є. По рації вам сказали, що зупиняють
підозрілих і таких, і всяких, перевіряти документи, об этом об'являти. Зачем? Я не можу понять. Я хочу пояснити одну дуже причину, яка мені теж не зрозуміла. Якщо по рації ми будемо передавати, кому і як зупиняємо, то ви самі розумієте, ця інформація йде ось шире, тобто ви її слухаєте. Ну і що? Так що, що ми наоборот, допомагаємо. Ми почули, що на СТО бусі когось хотіли п'яно, ми туди поїхали, подивилися. Що деякі громадяни, от сьогодні у нас була інформація, наприклад, що водій ЗАЗ Форза, ну там білий, тут ось на Борщагівці, в стані алкогольного сп'яніння дівчина. Тобто керувала, ну вона поїхала. Ми не встигли, тому що ми ще водіїв зупиняли, тут багато, було багато порушень. Тож покажіть повороту, не вмикнув світло, ближній світлофар, там, ну, деякі, знаєте, понятно. Є деякі. Стандартна ета, ну понятно. Стандартно, ну понятно, да. Ну, як, ну надо, надо, надо. Тоже нам водії жалуються, що ми, наприклад, їдемо за машиною, за автомобілем, не вмикаємо. Проблискові, ну тобто проблискові маячки. Ми кажемо, ну якщо ви ж самі розумієте, що ні, проблискові не треба, мені кажеться, 100%. Ви повинні їх здати без них. От коли ви щось встановлюєте, оце, тому що це збиває. І дивіться, я, наприклад, якщо їду, я хочу порушити, то я по-любому подивлюсь направо-наліво, немає моргалича, хтось і порушує. А якщо їх побачу, я вже порушувати не буду. Так що це, мені кажеться, правильно без мигалок, коли ви їздите. А коли ви щось десь якесь там чи переслідуєте, чи хочете порушити правило дорожнього руху, не відкладне, вас там швидко треба, тоді ви їх включаєте і вже обращають всі увагу на вас. Так що так. Добре, хорошо, не будемо вас затримувати. Щасливо, хорошого вам мети. Ну, да, обратіть увагу на те, що вам сказав, як вам треба ставати. Чесно, це не то, що я вам такий грамотний. Нам, дивіться, нам сказали, що, ось дивіться, зупинка транспортного засобу для своєї ж безпеки, для безпеки водія, ми стаємо, виходить. Тут неправильно, бачите, тут машина має стати за 10 метрів від вашого автомобіля. І ваш автомобіль перекриваєте. І чуть-чуть перекривати, щоб ми бачили. Тобто бачили по факту радіус, ну, бачили, що водій. Тому що якщо навіть вибіже пасажир, що ми бачили його дію. Це само собою, але опять же, ви тако біля зеркалка вставайте, да, і ви, ну, будете бачити транспортні засоби, які і бачити будете водія і всіх. Бо так ви стоїте боком, ви тільки бачите, що робиться в салоні, ви не побачите ні справа, ні зліва. А там зараз буде бандюган, у вас мигалку знімають. Поки ви стоїте. Там, кстати, это самое. Таке запитання, хлопці, да. А ви з Pitbull спілкуєтесь взагалі, ну, з ними? Ну да, да? Тому що буває, вони інформацію дають таку недостовірну. Та, ну, вони можуть. Не знаю. Ми, якщо чесно, ми тільки даємо, якщо ми, навіть я коли з ними їздили, там біля Саксона ловили, то все, то тільки коли вже точно ми знаємо, що людина п'яна. Бо вони бувають, у нас були такі випадки, я спілкувався з ними, кажуть, що здають, наприклад, інформацію, що там такий-то автомобіль, що там точно-точно, всі патрулі летять туди, а інший автомобіль, який їм потрібно, просто виїжджає. Тобто, та ні, я не думаю, це може таки вийшло, не думаю, так? Вони таким не займаються, це 100%. Да? Ну, наскільки я володію інформацією, що вони таким не займаються, я вам серйозно говорю. Це люди, ну, які в натурі, вони там всі молоді, всі які, ну, качки в такому плані, що вони не п'ють самі і, я думаю, не будуть прикривати п'яних. Тобто те, що я бачив, те, що кого я з них знаю, то такого ні. І, ну, що навіть по тому ж ICTV, ось остання інформація вийшла, що, ну, я не знаю, правдива, не правдива, там 15 машин вони зловили з 30, що було 15, по Києві, да, 15, це ви, може, бачили теж. Тобто, другий батальйон був, хлопці теж. Я з ними, ну, то, що спілкувався, що ми в місті ловили, там, на БМВ пацани були, то все, то, ну, нормально, без питань, все достовірно. Ну, так, да, ми вчора теж зловили одного на москвичі, щоб так вам сказати, на москвичі їхав, там, частина третя. Ніфіга собі. Частина третя, йому вже все одно, він каже, я так і буду хотіти. Це 50 штук, так? 40. 40 тисяч, і права забирають вже. Безстроково, без права перездачі. Ну і правильно роблять. За таке треба. Все. Добре, ми слухаємо. Так, добре. Вибачайте, ну. Ні, нормально все. Все нормально, я теж. Допомагайте нам, якщо потрібно. Звісно, ну ми ж не зря слухаємо, щоб щось як. Давай.